Привіт, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. А з Юрієм Бутусовим, військовим журналістом, головним редактором Цензор.нет, будемо обговорювати блискучий контрнаступ на Харківщині. Пане Юрій, вітаю. Вітаю вас. Насамперед хочемо з хороших новин так почати з успішного, стрімкого, блискавичного контрнаступу на Харківщині. Ви зараз, власне, є в Харкові самому. Що стало секретом успіху? Це вже, я не побоюсь, легендарної спецоперації цієї війни. Багато складових успіху. Головна складова – це велика мотивація усіх наших воїнів, від солдата до генерала. Це величезний інтелектуальний ресурс, це бажання звільнити свою землю, бажання перемогти. Це те, що єднає наші війська, наші бойові частини на усіх рівнях і створює нам в усіх ланках, як управління військами, так і на полі бою, створює нам величезну перевагу в бою з ворогом, який, хочу нагадати, як переважав, так і досі переважає нас значно, кратно у кількості боєприпасів, в артилерії, авіації. Повне панування було російської авіації і в бронетехніці. Але тим не менше, все це було подолано, і все це завдяки дійсно натхненню, яке єднає наш народ і яке робить нашу армію непереможною. Тобто в нас не було так домінації у артилерії, у снарядах, у кількості особового складу на Харківщині? У нас є перевага в особовому складі, тому що Україна встояла, тому що у нас дуже велика кількість людей добровільно пішли в армію. Тому, звичайно, що у нас є велика перевага в чисельності, але оскільки в сучасній війні наступати, для того, щоб наступати, потрібна не тільки чисельність, потрібна бойова техніка і боєприпаси, звичайно, що подолати перевагу ворога в техніці і боєприпасах можна тільки завдяки просто неймовірно високим бойовим якостям і неймовірно високій боєздатності. Насправді, таких прикладів, коли люди наступають, армія наступає на противника, який переважає її в бойовій техніці і боєприпасах, абсолютно панує в повітрі, таких прикладів в світовій історії дуже небагато, і прикладів успішних при тому наступі взагалі, можливо, одиниці. Я зараз так одразу і не згадаю. В сучасній історії такого не було. Я от дивився російську пропаганду, просто було цікаво, як вони будуть висвітлювати цю подію, і Кисельов, і його ось ця вся шайка. Вони навіть при цьому фіаско, так, нібито знайшли перемоги. Вони всі під копірку розповідають, що не було жодного котла, всі добре втекли. Натомість ви казали, що Ізюмський котел був. Так був чи не був? Відбулось фактично оперативне оточення російських військ. Оперативне оточення, яке не стало повним тільки тому, що російські війська почали просто панічну втечу. І втеча була такою швидкою, а наші війська просувалися на таку велику відстань, що ми просто не встигли за часом перекрити на великій відстані, це близько 150 кілометрів треба від точки прориву, від ділянки прориву. Треба, ну, нам не вистачило там пари десятків кілометрів, щоб перекрити основний єдиний шлях відступу з Ізюму. Якби це було зроблено, то котел став би повним, це був би просто битва на знищення. Але, ймовірно, через нестачу сил, нестачу вже часу, наші війська створили оперативне оточення, вони створили загрозу цій останньому шляху, який був. І ворог просто кинув панічно боєприпаси, бойову техніку, кинули дуже багато людей своїх, військових, кинули свої підрозділи прикриття і просто втекли, як пасажири.
Ну, звичайно, таку армію дуже важко спіймати в котел, тому що вона фактично, побачивши загрозу повного оточення, вони просто кинули взагалі все і налегку, навіть кинувши, багато з них кинули стрілецьку зброю, налегку драпанули по лісах по цій останній дорозі. Звичайно, часу замкнути котел у нас не вистачило, скажімо так. Ну, сподіваюся, це все ж таки станеться наступного разу. Скільки нам вдалося захопити техніки, і, власне, йдеться ще про якість, бо захопити техніку – це одне, а про якісні характеристики – це зовсім інше. Те, що я бачив в районі прориву, було захоплено приблизно понад 150 одиниць бойової техніки російської. Це величезні цифри. Одних танків знищено, те, що я бачив, і те, що вже у нас є по фото, відео, те, що ми бачимо, знищеної, захопленої техніки, тільки бойових танків, це близько 70. Фактично, понад 2 повнокровних танкових батальйони росіян припинили існування. І понад, навіть більше, ніж один батальйон зараз поповнить лави Збройних сил України. Вони кинули велику кількість абсолютно цілої техніки. Деякі танки були кинуті, навіть працював двигун. У нас був випадок, коли наш екіпаж підійшов до працюючого танку, сів і поїхав. Машина була абсолютно на ходу. Тобто противник, втеча була настільки стрімкою, вони кинули абсолютно все. Причому важливо відмітити, що там були кадрові російські підрозділи. Зі складу, там був в повному складі 26-й танковий полк 47-ї танкової дивізії Західного військового округу ЗСРФ. А у нього були новітні танки Т-72Б3М зразка 2016 року, який буквально перед війною, перед вторгненням почали випускатись. І велика значна кількість цієї техніки, вона або захоплена, або знищена. Ну, дуже багато цих нових танків захоплено, я їх бачу. Пане Юрій, також хочу уточнити таку річ про те, що успіх Харківщини не обмежується. Тобто Донеччина – це відбитий Святогірськ, на Луганщині – це Кремінаста та Старобільськ, повідомляють принаймні. Так. Чи ми можемо говорити про те, що контрнаступ ще не завершений? Звичайно, наступ українських військ, його вже не можна назвати контрнаступом. Насправді це була наступальна операція. Угу. А наші війська на цьому напрямку тривалий час володіли ініціативою і неодноразово завдавали, проводили атаки місцевого значення на різних ділянках. І це було все така добре підготовлена і проведена на високому рівні наступальна операція. Тому зараз вона продовжується, оскільки після розгрому російського фронту Росія не може стабілізувати фронт на нових позиціях. Вони зосереджують зусилля на обороні окремих населених пунктів, ключових, вузлових, але в них нема сил для того, щоб встановити єдину сталу лінію фронту. Тому вони продовжують відкочуватись, вони дуже чутливі до охоплення флангів. І поки що наші продовжують використовувати цю ситуацію, а ворог поки що не здатен зупинити наш наступ. Також Міністерство оборони Британії повідомило про те, що розбита перша гвардійська танкова армія. Якщо так, підтвердіть, будь ласка, і що це, власне, за армія, чим вона її так вихваляли? Ну, трошки таке, знаєте, узагальнена заява. Перша гвардійська танкова армія – це такий такий стратегічний резерв головного командування Збройних сил Російської Федерації, який поєднував в собі найбоєздатніші з'єднання, передусім бронетанкові, з найбільшою кількістю бронетехніки, вогневої потужності. З'єднання цієї армії, вони беруть участь у бойових діях на широкому фронті. Вони не застосовуються єдиним
кулаком. І на цьому фронті просто знаходився дійсно її штаб, і вона керувала деякими з своїх з'єднань. Але вони були розпрошені, оскільки Росія свої танкові з'єднання використовує на широкому фронті. І вони тримали широкий фронт, намагалися атакувати, припинили, були відбиті їхні атаки. Зараз армія розбита, але, в принципі, вона зазнала таких великих втрат і втратила свою ударну міць ще раніше. Тобто це була одна з ударних таких ударних угруповань, яка мала пробити, там, брати участь в оточенні Києва, в оточенні Харкова, в Сумській області діяли вони активно. Але всюди вони зазнали великих втрат, і ще в березні, в лютому березні зазнали великих втрат, потім вони тривалий час намагалися пробитися на саме цьому направлінні, напрямі Ізюм-Барвінково. Ну і зараз ми бачимо, що ще кілька з'єднань розбиті цієї армії, вони відступили. Я думаю, що можна сказати, що великі втрати армії, хоча, чесно кажучи, росіяни настільки постійно тасують свої війська, там насправді були з'єднання кількох армій, вони просто не можуть втримати фронт, а значення армії у росіян впало дуже низько. В них це фактично такі штаби якихось імпровізованих формувань. Ну і там не одна армія розбита, ця не одна, одна перша, там і інші російські армії не можуть втримати фронт. Після цього фіаско перестановки в армії, так, силовиків російських неминучі? Я не знаю, якщо чесно, це не важливо. Головна проблема у росіян – це низька боєздатність на всіх рівнях. І низька здатність до аналізу і впровадження змін. Це особливість їхнього феодального укладу, де відсутня критика, відсутня свобода слова, відсутність змін у владі, вона не дає їм навчатися і самовдосконалюватись. У них відсутнє конкурентне середовище. І, в принципі, те, що ми бачимо зараз, неважливо, кого там змінять. В Росії побудована система силовиків, яка контролює все, і передусім інформаційне поле. Тому там є якісь клани, які дружать один з одним, їхні заміни ніяким чином не впливають, вони всі приблизно однакові. Росіян, російських командирів відрізняє відсутність реалістичного сприйняття обстановки, відсутність самостійності і те, що вони абсолютно замість реалістичного відображення і реакції на обстановку, вони так намагаються діяти виключно за статутом, щоб уникати власної відповідальності. Це така дуже характерна риса уникнення відповідальності на всіх рівнях, небажання робити щось більше, ніж та робити по-своєму, ніж так, як сказав начальник. Чи буде в Росії відкрита мобілізація? Тому що влада, зокрема Пісков, рот Путіна, якби заперечує це, натомість якісь ідіоти з ЛДПР закликають про це. Також Зюганов сьогодні говорив нібито про мобілізацію, але потім сказав, що ні-ні-ні, лише про економічну йдеться. Так чи оголосять мобілізацію, чи ні? Я думаю, що мобілізація в Росії, вона йде і таким чином. Загальну мобілізацію проводити це насправді незручно. Оскільки загальна мобілізація – це велика проблема для економіки, це велика еміграція населення, страх від війни і великі економічні збитки. Тому Росія намагається уникнути загальної мобілізації, але натомість вони проводять дуже широку часткову мобілізацію. Тобто усіх резервістів, які вони могли направити на фронт, вони вербують. Вони проводять масову вербовку безробітних,
Вони проводять масову вербовку в місцях позбавлення волі серед зеків, засуджених за важкі злочини проти особистості, пов'язані з насильством, з вбивствами, пораненнями, каліцтвами. І вони вербують найманців, причому навіть іноземних. Вони дозволяють брати людей з вулиці, навіть у яких немає ніякої військової підготовки на короткі контракти. Тому вони те, що вони можуть вижати з країни, кількість добровольно тих, хто добровольно підписує контракт, вони роблять максимум. Проводити загальну мобілізацію їм невигідно. Перше, через економічні причини, про які я сказав. По-друге, міграція, міграційні причини. По-третє, відсутність ресурсів для оснащення військ. Як ми бачимо по цій війні, у Росії навіть форми не вистачає для того, щоб одягати своїх солдат. Це парадокс. Але в них є балістичні ракети, але в них не вистачає форми, бронежилетів, касок, шоломів. В них не вистачає радіостанцій, засобів зв'язку. І навіть якщо вони велику армію призовуть, то їм немає чим оснастити та озброїти для сучасної війни. Тобто це буде абсолютно недієздатний натовп, погано керований, який буде нести величезні втрати і без досягнення будь-яких результатів. Це будуть величезні логістичні видатки до того. Тому вони не поспішають, і для них це насправді невигідно. Це не загроза для нас. Якщо вони приведуть в загальну мобілізацію, це проблема для них, а не для нас. Пане Юрій, сьогодні зенітники повітряних сил збили 2 російських літаки над Херсонщиною та над Донеччиною впродовж 2 годин. От мені здається, що ми частіше почали приземляти так авіацію російську. В чому причина? Насправді ми менше стали збивати російських літаків. Це пов'язано з тим, що росіяни зменшили активність своєї авіації набагато. Якщо на початку війни, коли наша протиповітряна оборона, вона існувала так фрагментовано, оскільки дуже багато у нас було техніки, яка була знищена противником, або яка була давно виведена з ладу і була небоєздатною, то тепер все ж таки наша протиповітряна оборона, завдяки нашим союзникам, ми змогли відремонтувати багато техніки, поповнити боєкомплект, наситити війська значною кількістю переносних зенітно-ракетних комплексів. Це дає нам можливість, це дозволило нам завдати суттєвих втрат російській авіації. І тепер вони дуже обережно діють над районами бойових дій. Вони не ризикують далеко залітати. І збити тепер російський літак дуже непросто. Тому що вони просто намагаються скидати бомби, а особливо бити некерованими ракетами та керованими ракетами з великої відстані. Так, щоб не потрапляти в зону дії нашої протиповітряної оборони. Тому ці збиті літаки – це ознака того, що у Росії дуже важке становище на полі бою, і вони змушені знову атакувати, ризикувати своєю авіацією літаками для того, щоб зупинити український наступ. І саме тому вони почали нести більші втрати. Є інформація, що з Криму військові евакуюють свої родини так в Росію, російські військові йдеться. Чи вони хвилюються, що наступного року нам таки дадуть атакамси на 300 кілометрів, тому що про це пише, зокрема, Wall Street Journal, якщо не помиляюсь, вони повідомили про те, що Україна просила для наступу руку на 300 кілометрів. Я думаю, що зараз вже ніхто в світі і навіть в Росії не сумнівається, що Україна буде наступати, що зупинити український наступ у Росії нема сил. Україна звільнить свої землі. Думаю, зараз це розуміють чудово і в Росії. Війна буде продовжуватись. Вона жорстока, і вона принесе ще дуже багато втрат. Ворог дуже потужний.
Це друга у світі по кількості озброєння армія. І вони готувалися до війни. Але я думаю, що всі розуміють, і кримчани розуміють, що ми звільнимо Крим. Тому купляти квартири там і розташовуватись на тривалий час для російських офіцерів – це не варіант. Їм доведеться все це кинути. Пан Юрій, насамкінець сьогодні презентували Київський безпековий договір. Що це? Чи це не стане черговим Будапештським меморандумом? Подивимось. Я спокійно ставлюся до декларативних, до міжнародних декларацій. Хай буде, але це не те, що може зараз зупинити війну. Дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. Про перемоги української армії говорили з Юрієм Бутусовим. Це є військовий журналіст, а також головний редактор Цензор.нет. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки.